У неділю, 4 листопада, працівники соціальної сфери України відзначатимуть професійне свято. Але в територіальному центрі соціального обслуговування, що неподалік ринку Нива, святкування розпочалося раніше у затишному колі колег. Приєднатися до колективу готується і Надія Кадала – ветеран галузі, яка працює у територіальному центрі вже 26 років. Майже 10 з них вона надавала допомогу своїм підопічним як соцпрацівник. Тепер керує відділенням соціальної допомоги вдома. І добре уявляє, наскільки важкою, але необхідною є ця робота. На обслуговуванні в нашому відділенні перебуває більше тисячі наших громадян. Надаємо ми таку послугу, як догляд дома, згідно державного стандарту. Заходами цієї послуги є доставка продуктів, харчування, прибирання помешкання, оплата комунальних послуг. Взагалі 41 захід цієї послуги – соціальна послуга «Догляд вдома». Список підопічних Деснянського територіального центру постійно поповнюється. Деякі чернігівці звертаються за допомогою самостійно, інші – через родичів чи знайомих. Безпосередню допомогу вдома тут надають 99 соціальних працівників. Доводиться встигати. Відділення займається виявленням одиноких непрацездатних громадян, так як в першу чергу послуга надається одиноким непрацездатним громадянам. Тобто людина, яка взагалі не має дітей. Також такі люди обслуговуються в нас безкоштовно. Безкоштовно обслуговуються також громадяни, у яких діти є пенсійного віку, досягли встановленого законом пенсійного віку, або діти є інвалідами. Соціальні працівники відверто змальовують особливості своєї роботи. Постійні психологічні навантаження, стреси, невисока зарплата. Та й не всі підопічні ставляться до них доброзичливо. Тому кожному працівнику територіального центру доводиться шукати власні методи емоційної розрядки. Даємо собі раду посмішкою. Намагаємося, щоб було поменше конфліктних ситуацій. Посмішка також має велике значення. Улыбка рішає теж багато. Я люблю животних. Я люблю тварин. Іду з роботи, заходжу в зоомагазин. Там пташки, шиншили. І все. Поки дійшла додому, уже все в порядку. А у середу співробітникам Деснянського територіального центру соціальної допомоги піднімали настрій не лише премією, а й імпровізованим концертом. Всі знову панує на міському балу.